На площі Соборній триває підготовка до новорічних свят. Головну ялинку Миколаєва, як і в інших містах України, відкриють 19 грудня. О 18-й годині розпочнеться музикальний концерт «Навколосвітня подорож під Новий рік». Участь у цьому мюзиклі приймуть участь кращі миколаївські артисти, виконавці та колективи. І потім цей мюзикл таке перейде у вечірню концертну програму за участю гуртов «Bad Sisters», фаєр-шоу, гурту «Радіо Старс» та Олександри Козакової. Тобто буде таке вечірнє велике свято. Святкові заходи для дітей біля Каштанового скверу розпочнуться 23 грудня. Там відкриють ретро-ялинку. Свято почнеться, як вже і минулому, і позаминулому роках, почнеться у дитячому містечку Касках, де з'явиться Святий Миколай, і потім з усіма учасниками карнавальної ходи він перейде до Каштанового скверу, де почнеться програма «Дивовижні пригоди козака Морозенка». Така дитяча програма. Це розпочнеться о 12:00 у дитячому містечку Казка. У новорічну ніч на миколаївців чекає концерт за участі виконавців та колективів міста. 7 січня – концерт духової музики «Молоді Різдва. Просто неба». Крім того, в період зимових канікул програма для дітей у Каштановому сквері проходитиме щодня. Валентина Гурова, телевізійні новини Миколаївщини. Thank you.